випробувати себе на міць та витривалість – завдання для кожного учасника нинішнього спортивного заходу. Як і кожні змагання, спартакіада розпочалась урочисто в шикуванні на стадіоні. Ну а далі, як годиться, підняття державного прапору капітанами команд. Українці усміхнеться. А присвятили спартакіаду Дню працівника лісового господарства, який відзначається щорічно у третю неділю вересня. За словами директора Закарпатського управління лісового та мисливського господарства, такі заходи згуртовують та дисциплінують людей, а також доводять, що лісівники – це серйозна команда, яка може відстоювати і ліси Карпат. Сьогодні вперше ми проводимо таку спартакіаду. Це такий початковий етап. Ми сьогодні робимо таку пробу на Великобачківському лісоспі. Я впевнений, що на другий рік ми проведемо спартакіаду тут же, вже не будемо її нікуди переносити, але в цьому самому місці, але спартакіаду між колективами всього Закарпатського управління. Ну а щоб такі змагання стали для закарпатських лісівників традиційними, запалили символічний факел. Працівник лісової охорони повинен мати ще хорошу фізичну підготовку для того, аби він мав можливість досить великі площі у гірській місцевості обійти, а часом патрулювати, обслуговувати і працювати на цих територіях. Ми намітили три етапи змагань, тобто два командні етапи і один особистий. Крос буде чоловіків на 3 кілометри, крос жіночий на кілометр, підтягування на перекладині, армреслінг, змагання по міні-футболу, перетягування канату. Фізичну підготовку своїх колег я оцінюю на добре. Самі ж учасники переконані, такі змагання зміцнюють командний дух. Ну а спорт – завжди здоров'я та сила. Нам цікаво сьогодні взяти участь із усім колективом Великобичківського лісгоспу. Спортивні навички повинні бути в кожного і розвивати попри роботу займатися кожен повинен. В здоровому тілі здоровий дух. Ми, як працівники лісової охорони, все життя займаємося спортом. І сьогодні прийшли смо так показати себе, що ми і надалі любимо, працюємо в лісі, віддаємо всі сили, наснагу, все. Хоч про олімпійські рекорди сьогодні мова не йде, однак оцінюють учасників 5 кваліфікованих суддів згідно усім вимогам та нормам. Ми підготували види змагань, щоб люди були вже готові до того, тому що кожен у нас, в більшості працюючи в лісгоспі, це є населення сільської місцевості, де постійно вони рухаються, постійно чимось займаються, косять, грибуть і так далі, розумієте? От. Через те ми рахуємо, що майже буде фізична підготовка на відповідному рівні. Як і кожні змагання, спартакіада не обійшлась без медалей, кубків та подарунків. Для переможців діти шкільного лісництва власними руками змайстрували цікаві вироби з дерева. Є важке, є легке. Більшість ми робимо такі легонькі вироби, доки ще не стали досконалими. Починають діти з самого початку, різати дерево, як казати, дуже багато є такого, що скажу їм, що аж не буде стій різьбар, але ти хоч сам для себе зумів, що то зробити, різати. Всі спеціалісти не будуть різьбарі, але про себе, щоб вміти володіти інструментом. Та за словами лісівників, сьогодні переможених немає. Усі показали гідні результати та продемонстрували силу духу та велике бажання працювати на благо лісу.